По-перше, хотілося б подякувати організаторам за запрошення на вечір, оскільки це дуже добре, коли запрошують всіх, мається на увазі, випускників, для того, щоб згадати шкільні роки. І, по-перше, хотілося б подякувати учням, які дуже гарно виступають. Побажати вчителям міцного здоров'я, успіхів, наснаги, гарних учнів і всього самого найкращого. Хтось говорив, що школа не дуже змінилася, але якщо ви подивитеся, то вона дуже змінилася. Ви всі бачите, мабуть, так? Оскільки я працював 6 років директором, то я знаю, що змінилося за ці 6 років. Дуже дякую за запрошення. Всього самого найкращого.